Тож розпочинаємо заслуховування кандидата на зайняття посади директора комунального некомерційного підприємства Побузька селищна лікарня Побузької селищної ради Терещенко Ольга Леонідівна. Будь ласка, ми вас слухаємо. Я Терещенко Ольга Леонідівна, лікар-акушер-гінеколог, маю 65 років, лікарський стаж у мене 36 років, за фахом я лікар-акушер-гінеколог, вища категорія. На даний момент займаю посаду завхілів КНП Головинська центральна районна лікарня. Я подала свої документи на кандидатом на посаду директора некомерційного комунального підприємства і бачу в цьому в своїх діях. Я обміркувала все і розумію, що я можу щось не змінити, а допомогти розвиватися лікарні і бути в належному рівні, надавати медичні послуги. У нас лікарня нараховує, наша друга ланка нараховує 9 лікарів. 9 лікарів, із них 4 лікаря з вищою категорією, 3 лікаря з першою категорією, 1 лікар із другою категорією і 2 лікаря-стажори. Для роботи лікарні, нашої лікарні, в дальнішому, на 2021 рік, я склала такий план роботи. Іменно на 2021 рік. Який? Ну, цей план говорить про те, що для того, щоб лікарня працювала в повному обсязі, у нас працездатний дружний колектив, але для надання медичних послуг потрібні мати належні умови і обладнання. Так як у нас спеціалісти є з вищою категорією, по вимогах Національної служби здоров'я України, для того, щоб надати, працювала лікарня самостійно, бо вона де вже вона є, наша комунальна некомерційна підприємство, Побузька селищна лікарня, то повинно бути у нас наявність діючої ліцензії на провадження медичної практики та ліцензії на провадження діяльності з обігу наркотичних речовин. Також повинна бути комп'ютеризація і інформатизація закладу. Тобто всі кабінети повинні бути комп'ютеризовані, тому що за вимогами Національної служби здоров'я, яка надає лікарня, яка надає медичні послуги, а ми повинні заключити Національну службу здоров'я договір на пакет услуг, то повинні бути не тільки фахівці, а фахівці обов'язково це спеціалісти з вищою, з першою категорією, тобто спеціалісти, які мають сертифікати. Це одне, і повинно бути обладнання. Того я перед розвитку лікарні, що пропоную чи планую на 2021 укомплектувати кабінети лікарів поліклініки, денних стаціонарів та терапевтичного відділення новими комп'ютерами. Далі, тонометрами, пульсоксиметрами. Це все, це що саме необхідне для роботи лікарів поліклініки. Щоб працював у нас рентген-кабінет, необхідно придбати цифрову рентген-установку і флюорову установку на 2 робочих місця. Щоб працювала лабораторія, щоб ми могли заключити пакет услуг. Лабораторії потрібно придбати гематолітичний та біохімічний аналізатори, дистилятори, придбати бактерицидні пересувні лампи, випромінювачі, поліклініку для кожного кабінету. В терапевтичне відділення провести централізоване постачання кисню. А для цього і закупити 3 штуки кисневих концентраторів. Залучати хірургів, залучити лікарів, хірурга, лаборанта, окуліста, лор-анестезіолога і лікаря-фізіотерапевта та 2 фельдшера-лаборанта для роботи в лабораторії та фізкабінеті. Так як без цих спеціалістів, без лікарів, якщо нема лікаря
лабораторії, лікаря немає чи в кабінеті, а тільки медичний персонал, медсестри, які обслуговують ці кабінети, то ми не можемо класти угоди з Національною службою здоров'я. Для центрального стерилізаційного відділення придбати автоклав, сухоповітряну шафу та дистилятор, залучати інвесторів та благодійні фонди для придбання обладнання в лікарні, забезпечити медикаментами для невідкладної допомоги у терапевтичне відділення, в терапевтичному відділенні денних стаціонарів, а також придбати безкоштовні ліки для учасників АТО, чорнобильців, афганців. І забезпечити засобами безпеки в умовах COVID-19 маски, рукавички, антисептики, безконтактні термометри. Також забезпечення лікарні всіма господарчими товарами, канцтоварами, миючими засобами. Запчастинами для автомобіля швидкої допомоги. Також забезпечувати хворих, ну це все в лікарні вже, це надалі харчами, це і зараз все робиться, і придбати автомобіль швидкої допомоги. Так як у нас лікарня була і є, але ж вона розділена на три види медичної допомоги. Це перша ланка, лікарі сімейні і екстрена медична допомога, і наша друга ланка. То, що ми маємо друга ланка, як перша ланка ще укомплектована і вже уклали угоду з Національною службою здоров'я, ми теж уклали угоду, але це централізовано через Голованівськ. От. А так як ми будемо самостійні, то нам це все потрібно буде робити самим і виконувати всі ці вимоги, щоб викупити пакет медичних послуг. А пакет цих медичних послуг є вже розписаний тарифи на платні послуги. Це медичні услуги, вони будуть оплачуватись. Так як ми ведемо комунальне некомерційне підприємство, то ми повинні самі заробляти гроші. І тому були розроблені тарифи на платні послуги, які надаються комунальним некомерційним підприємствам Голованівська центральна районна лікарня, так як ми ще входимо в склад Голованівської лікарні, філія. Ну і тут ось можу вам деякі зачитати. От, наприклад, загальний аналіз крові, розгорнута формула 68 гривень. Аналіз сечі 66 гривень. Ну це в нас такого ще немає, але це може і не буде, якщо ми будемо багаті. Далі. Ну це всі тут запропонували нам медичні послуги, але ми їх ще не вводили. Хоча вже якщо є такі, ну, є такі оценки, якщо лікар, сімейний лікар направляє хворого на обстеження, то хворий обстежується безкоштовно. В пакет послуг входить і аналіз сечі, і аналіз крові, і флюорографія, і всі обстеження ті, які запропонує сімейний лікар. А якщо надалі хворіє і вже сам самостійно звертається без сімейного лікаря, то він захотів здати аналіз крові, то він повинен заплатити в касу. Це будуть такі колись оценки. Чи будуть вони, чи ні, ми ще це не обсуждали, бо ну, не обговорили, бо в нас ще цих платних послуг немає. Ну, так, щоб працювати на 2021 рік, то нам потрібно тільки обладнання. Лікарів у нас є, звісно, лікар-хірург потрібен, от, лікар-офтальмолог, але якщо в поліклініці є фахівці із категоріями, вища категорія, акушер-гінеколог, далі там, ну, лікарі з категоріями, спеціалісти, то вже ми маємо право заключати договори з Національною службою здоров'я. І тобі Національна служба здоров'я буде нам відшкодовувати за пакет грошей, за пакет наданих послуг. Ну, тільки так я бачу розвиток нашої лікарні в тому, щоб тільки обладнанням забезпечити, щоб ми мали на чому працювати і проводили не тільки лікування хворих, а і профілактичний огляд, медогляди, обстеження, повністю обстеження, так скажемо, потенціальних хворих, якби в нас була ця апаратура. Так у нас дуже все на грані такого вимирання.
В лабораторії два фельдшер-лаборанта, немає лікаря-лаборанта, дуже старе обладнання там, теж дуже всі ті прибори, на яких роблять аналізи крові. Так само і цифрова установка, рентген-установка. Ну, що ж я хочу сказати? Ну, таке пропоную. Це на один рік, якби, а надалі. У вас все обіляє. Так, все, що я хотіла сказати. Дякуємо, ми вас вислухали. Я прошу членів комісії, якщо є запитання по даній, по прослуханій пропозиції, будь ласка, це співбесіда, ми можемо спілкуватися, якщо якісь є. Кого є якісь запитання? Оля Лінівна, в вашій програмі написано про те, що ви будете розвивати терапевтичне відділення, денний стаціонар, швидку, там закуповувати обладнання, а що ми будемо робити, коли відізнаємося з дітками, з родами, з хірургічними проблемами? Цього ми поки, настільки буде амбулаторна допомога, і ми можемо тільки надавати пакет амбулаторної допомоги, хірургічної, гінекологічної. Є у нас функціонують денні стаціонари, це терапевтичний і денний стаціонар денний, з 8 годин до 10 години лікарі. Педіатри першої ланки і сімейні лікарі направляють всі на лікування в наш денний стаціонар всіх хворих. І це дуже здорово, що є таке відділення, до 10-ї години працює. Ну, нема цілодобового дитячого стаціонару. А щоб надавати хірургічну допомогу і пологи, допомогу в пологах, то це потрібно дуже великий пакет услуг. Це повинно бути 4 лікаря-гінеколога, 4 анестезіолога або хоча б 2 неонатолог, і також, щоб відкрити хірургічне відділення, це поки нереально. Тому що дуже вимоги з кожним роком усовершенствуються. Національна служба здоров'я в цьому році написала, ну, ще там планує, щоб ці послуги дуже висококваліфікованими спеціалістами надавалися з повним обсягом обладнання і з фахівцями. Того в нас не буде поки цього. Як ви будете здійснювати заохочення, привлікати, як будете, спеціалістів, молодих, може, обидних? У нас є такий журнал «Здоров'я України», ми його виписали деякий час в лікарню, і завжди там є такі об'яви, що пропонується там робота для лікарів, і лікарі можуть зацікавитися. Будемо давати об'яви і в газети «Ваше здоров'я», «Здоров'я України», будемо по інститутах розсилати всі ці запрошення. І щоб лікар молодий приїхав до нас в посілок, у нас гарний посілок, гарні люди, але щоб лікар приїхав, то ну, дуже низькі ставки в лікарі. Коли у мене на сьогоднішній день вища категорія, та 6 років стажу, у мене 5 тисяч ставок. Ну це ж треба ще там набігає, стаж та тетеса, ну це ж дуже смішно. Це тільки ті дуже отчайні люди приїдуть і будуть працювати, але щоб їх заохотити, то потрібно і влада, щоб допомогла нам залучити цих молодих спеціалістів, доплачувати їм, видати житло, не тільки, щоб вони погодились. І тоді, може, буде колись іти розмова про відкриття хірургічного відділення. А так поки це нереально. Повинно бути не менше 250 пологів у рік, щоб заключити ці пологи. Ну, цього поки в нас нема. Розуміло. Скажіть, будь ласка, як ви бачите перехід з Голованівської філії в нашу лікарню? Мене цікавить, ну як він буде здійснювати, з чого ви почнете, що ви будете робити з робітниками? Одразу будете всіх переводити? Яким чином? Ці робітники, працівники повинні бути уволені з філії, і штати ж у нас є, і ці всі будуть у нас затверджені в нашому комунальному некомерційному підприємстві. У нас зараз дуже мало санітарів, у нас скорочення було, я вже виходила з того положення, щоб тільки оставалися люди, ці фізична особа, на півставки просилися. Ну, у нас мало санітарок і також мало медичних сестер. Ну, попит на медсестер, є заявки, там у мене є, приходили молоді люди, жінки і просилися на роботу, як молодшими сестрами, так і медсестрами. Ну, там рахуються, тут ми їх приймаємо, а тоді далі будемо все працювати.
Одразу всіх? Ну, подивимося, ну, якщо там, ну, подивимося, правда, як. Ну, хочеться, щоб люди були всі устроєні, ну, а як? Ну, ви це плануєте ж... перевести всіх? Не плануєте? Ніяких скорочень, залишити ні, людей? Ні, ні, без... ніяких скорочень не планую, ні. Якби це, людей так. Всіх. Лишити, добре, більше є. А скажіть ще, будь ласка, от ви говорите про те, що якби ви переведете, ну будете здійснювати да, там перевод цих людей, ви перевели, і потім починаєте займатися вже, я так розумію, оформленням цих соцпакетів да, і так далі. На це буде потребуватися час, можливо місяць, можливо два. Як буде працювати лікарня, якщо, в якому стані? В стані філії люди залишаться, чи всі переведуться, люди, наше населення не зможе звернутися до лікарні? Ну, да, ні. Ну, поки буде це установча процедура, то це ж теж треба відділитися від того голова міська. Ми вже зареєстровані, ми комунальні некомерційні підприємства, але ж тоді нам треба і всі ці процедури пройти, і казначейство, і налогову, і всі ці соцпакети закрити. Ну, це не все зразу. Є поліклініка, є фахівці, почнемо з поліклініки. Тоді терапія, коли буде проведена кисень, постачання кисню централізовано повинно бути, бо дуже зараз багато хворих на пневмонію, ось ковід. У нас два ковідних хворих, і якщо ми виявляємо ковідного хворого в відділенні, а тести ж їм роблять ПЛР на 8-12 день, то люди ж отримують вже антибіотики. Лікують цю пневмонію і на 8-12 день їм роблять тест. І у двох людей вже похилого віку, 74 роки і 80, два теста позитивних, два ковіда. В такому випадку ми всі медперсівники працюємо, але ми використовуємо засоби індивідуального захисту, маски, рукавички. І ми повинні бути коло хворого не більше 15 хвилин по протоколах там. Ну, підключили капельницю, вийшли. Але ж наші медсестри цілодобово ну, наглядають за цим хворим і надають йому допомогу. То таким складаємо графік. Додатково цих людей, як тільки виявили, у них ковід. Якщо стан їх легкий, ми додому на самоізоляцію. Якщо стан потребує дальшого лікування, то ми відправляємо таких хворих в ковідний центр. А такий центр є в Добровеличківці, Маловиськи і у Кіровограді. От. А всім медсестрам і медпрацівникам молодшим, лікарям, які були учасниками в лікуванні цих хворих, ми складаємо додатково графік і оплачується їм 290%, не 300. 300 по закону, по наказам МОЗ, ну грошей нема, 290. І ще питання можна? Дивіться, ви говорите про те, що в нас можуть з'явитися платні, платні послуги. Як будете виходити з тої ситуації, коли до вас будуть звертатися пенсіонери, малоімущі, багатодітні, просто одинокі, і в яких немає коштів? Не надавати ці послуги? Та ні, ми будемо всім надавати послуги. Всім йдемо на зустріч, і якщо навіть людина заходить, така, на мене немає перчаток, заходьте, будь ласка, тільки заходьте, щоб вже вас оглянути, тому що профілактичний огляд – це ж теж дуже важливо. Так що для всіх, хто там ну зовсім не буде мати грошей, чи не буде мати можливості заплатити. І може ці послуги будуть не такі дуже дорогі, то ми будемо всім йти на зустріч. І останнє питання можна? Значить, ви в своїй програмі написали, що ви будете звертатися до благодійників, до інвесторів. Да. Ну, до кого саме плануєте? Ну ясно, фонд ну, благодійний, я... зрозуміло, комбінат зрозуміло. До кого ще? Ну, оскільки я на посаді за філію, то до кого я не зверталася, завжди допомагали мені керівництво і благодійний фонд із ПФХ, ми дуже вдячні. Також допомогла селищна рада капітанки, закупила холодильну камеру, також КАМО в харчуванні, корейці із Довгої пристані теж в харчуванні. Ми плануємо розвивати ці зв'язки і допомогу. Яким чином? Мене сама знайшла моя пацієнтка Лена Недбайлюк із Києва. Вона учасник благодійного фонду, участвує в цьому проєкті, називається «Пожертвувати». І вони привезли нам, списалися ми з нею, і привезли нам і антисептики, і маски, і шутки, і костюми. Все передали. Це фонд «Пожертвувач» і «Спримання». Ну, будемо і далі наладити ці зв'язки. Може, будуть нам допомагати? Будемо звертатися. Як будемо звертатися, може ж не будуть відмовляти. Як будуть, є ж багато таких людей, які хочуть допомогти.
щоб ми стали на ноги. Це лікарня, бо без допомоги влади, без допомоги самі не можемо існувати. У мене є запитання, якщо можна, так? Ну, перше моє було запитання, зараз Олена Юрівна мене з уст зняла. Знаєте, Оля Леонідовна, я хотіла вас запитати, от ви так гарно кажете, вам і ліцензії треба, і укомплектація кабінетів, і тут такі ж придбання того, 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 того. Як адміністратор, ви зараз говорите як лікар, медик, ви нам доводите те, маски, це все зрозуміло. Як адміністратор на майбутнє? Ви розумієте, які це суми? І невже це ми будемо ходити і постійно просити, дайте, не минайте? У вас якийсь план повинен бути. От який у вас план на оце придбання конкретно? От у мене є там, наприклад, придбати гематологічні та біохімічні аналізатори, дистилятори. Коштує це там стільки-то. Я йду туди-то, або я закладую з новою владою, там, ну, сесії, хто. І в штатний, коли формується штатний, я буду собі бюджет закладувати, я знаю, що це отака-то сума. І ви нам доводите і кажете, ось ця сума, оце я візьму в того, це я візьму в того. Є у вас такий план? Як адміністратора? От щоб така жилка була видна, що ви так, зараз хоп, і ми бачимо, що все буде. Ну, є такий план, але ж це ж треба взаємодіяти з усіма тими фондами, це ж я так не можу сказати. Ви сподіваєтесь на взаємодію? Взаємодію так, і на добре. Щось добре. Так, складних послуг ви ж все не потягнете. Ну, про те, що говорила Наталя Константинівна, воно коштує 500 тисяч гривень на даний. На так, ну тут все порахувати. Майже... Це дуже великі так, гроші, і ви ж розумієте, що... Це не на один рік оце все. За рік на один рік хоча б... Зрозуміло, ну, ладно, я не буду робити висновки. Добре. Ще таке питання. Ну, всі ми розуміємо, що є реформа, медична реформа України, яку ми не можемо змінити. Це наш і перший етап, і другий етап ми проходили всі, да? І перша ланка, і друга. Це не від нас залежить. Президент дає установку, ми це виконуємо. Але в мене таке питання. Там відкриття пологового відділення, чи там дитячого відділення, це всі наболівші питання у нас в селищі, ми це всі знаємо. Чи не буде у вас, немає у вас в планах відкриття хоспісу для наших для нашої громади. Тому що постає питання дуже багато людей, які не можуть себе забезпечувати, і рідня не може їх забезпечувати, бо всі ходять на роботу, давайте так скажемо. Але цю людину, важко хвору, доходять, ми всі знаємо, ви медики знаєте, існують такі хосписи, ми всі знаємо. Чи нема у вас в планах хосписа, відкриття хоспісу, чи ви не планували? І чи не планується, можливо, колись ми робили пропозицію для нашої лікарні відкриття для дітей реабілітаційного центру. Тому що теж є багато дітей, які потребують. У нас є комбінат, який міг би предоставити нам басейн для дітей, тобто якась реабілітація. У нас є, я не знаю, ну, працює, не працює, тоді був ще, коли ми предлагали вам, це кінзавод. Да? Там можна було дітей з ДЦП, все це, ну, якось, чи нема у вас таких планів, чи ви не планували це якось, ну, от, я вже не кажу за будинок престарілих, тому що це йде інша парафія, але це теж ваше, ви повинні це, не було у вас, не просчотів, не розрахунків, не ви, у нас приміщень там вистачає, приміщень вистачає. Ну, приміщень, да, а кошти? Як? Якби ж це була державна програма, і ми тільки за радістю допомагати цим всім людям, хворим і ну, таким обездоленим, що нема кому за ними наглядати. Ми тільки за, це ж все впирається в кошти, да, як я скажу зараз, що да, я хочу і хоспіс, і все, вибачте, будь ласка. Ой, господи, вибачте. Ну, в мене запитання нема. Мені зрозуміло, мене. Ми будемо працювати ще всіх у членів комісії. Є? Одне питання. Да. Значить, чи планується вам, координована організація швидкої допомоги внутрішнього плану? Я маю в виду, щоб вона підпорядкована була вам і ну, могла виїхати на виклики будь-якої категорії, я маю ввиду на температуру, на сити, так далі. Ну, це дуже болюче питання, тому що у нас
колись була невідкладна допомога, на нашому базі наші медпрацівники, наш інструментарій, наш автомобіль зробились екстреною медичною допомогою. Коли в нас була невідкладна медична допомога, то були чергові фельдшера, 4 по суткам і чергував лікар. Кожен лікар чергував на швидкі чи на невідкладній допомозі і могли надавати в повному обсязі допомогу. Хоч чи поранення, яке лікарі зашили, чи послухає, ну всі види допомоги. Да, в планах є це, щоб їм зробити пункт невідкладної допомоги з цілодобовим чергуванням лікарів. Але на це теж треба придбання автомобіля, який би виїжджав у нас той УАЗик уже, і штати. Ну це в майбутньому, так. Да. Це необхідно для людей нашого селища, тому що екстрена допомога, надання екстреної допомоги, воно виїжджають фільша тільки на екстрені випадки, а на такі дзвонять сімейному лікарю. А сімейні лікарі теж ж вони люди і теж цілодобово не можуть надавати допомогу. Тому пункти невідкладної допомоги повинні в нас бути, повинні. І це ми за це дуже говоримо давно, може воно і здійсниться. Так, я думаю, ми подякуємо Люліні, тому що ми вложилися в цей час. Ми вам дякуємо, ми про результати вам скажемо. Ми продовжуємо роботу нашої конкурсної комісії на заняття посади директора комунального некомерційного підприємства Побузька селищна лікарня Побузької селищної ради. Ми заслуховуємо Данилюк Лідію Васильівну, другого претендента на цю посаду. Доброго дня. Так, комунальне некомерційне підприємство Побузька селищна лікарня Побузької селищної ради є лікуючим закладом освіти здоров'я, що надає послуги вторинної спеціалізованої заданням амбулаторно-поліклінічної медичної допомоги будь-яким особам. Лікувальний заклад в організаційно-правовій формі комунального некомерційного підприємства не є бюджетною установою. Комунальне підприємство з надання медичних послуг є суб'єкт господарювання, що діє на основі комунальної власності територіальної громади та проводить свою господарську діяльність за Господарським кодексом України. Управління часткове фінансування КНП буде здійснювати територіальна громада, поточне керівництво або ж оперативне управління буде здійснювати керівник підприємства. Повноваження керівника визначає статут закладу. Під час автоматизації майно передається закладу на праві оперативного управління. Власник майна здійснює контроль за виконанням і збереженням належної майна безпосередньо або через уповноважений ним орган, не втручаючись у господарську діяльність підприємства. Однозначно те, що комунальне некомерційне підприємство має ширші повноваження у розпорядженні майна, ніж бюджетна установа. Кошти використовуються для забезпечення основної діяльності, надання послуг, виконання робіт, оплати праці працівників, вирішення питань соціального розвитку, а також поліпшення умов праці, життя, здоров'я працівників. Починаючи з 1 квітня цього року, в Україні стартувала друга хвиля медичної реформи, запроваджено автоматизацію та комп'ютеризацію медзакладів. До чого ж призведе ця реформа? Ця реформа призведе до того, що тепер комунальне підприємство має заробляти собі на життя. Так званий підхід «гроші йдуть за пацієнтом». У програмі медичних гарантій цього року визначено 5 пріоритетних медичних послуг, які будуть перебувати у фокусі особливої уваги. Це лікування гострого мозкового інсульту, лікування інфаркту міокарда, допомога при пологах, допомога у складних неонатальних випадках, інструментальне обстеження для ранньої діагностики онкологічних захворювань. Треба пройти, перше, що треба зробити, це заключити договор з Національною службою здоров'я України. Це перший етап уже пройдений, автоматизація закладу.
тобі ж створення комунального некомерційного підприємства, залишається комп'ютеризація закладу, встановлення комп'ютерів або інших технічних засобів, наприклад, планшетів, смартфонів тощо. Далі йде підключення до електронної системи охорони здоров'я і за наявності ліцензії на провадження господарської діяльності буде заключатися договір з Національною службою здоров'я України. Заклад буде сам самостійно визначати свою організаційну структуру, встановлювати чисельність працівників і затверджувати штатний розпис. Нині немає якогось нормативного акту, який би регулював штати, кількість штатів в комунальному підприємстві. І треба розуміти, що штатний розпис новоствореного підприємства може ніяким чином не співпадати зараз існуючою установою, і все буде залежати від навантаження і доцільності утримання фахівців шляхом суміщення та вилучення одиниці з розпису. Стаття 49 Конституції України визначає, що державні і комунальні заклади України надають медичну допомогу безоплатно. Однак на практиці відомо, що комунальні та державні також заклади надають багато платних послуг. Медична послуга або послуга з медичного обслуговування – це послуга, яка надає пацієнту заклад охорони здоров'я, що зареєстрований та держав в установленому законному порядку ліцензію на провадження господарської діяльності з медичної практики. Перелік платних послуг нам, ми можемо, і він є вичерпний, це постанова Кабінету міністрів 1138 від 96-го року. Ну, розглянувши даний перелік, можна виділити окремі послуги для нашого комунального підприємства, з якого будуть надходити кошти і в подальшому направлені на заробітну плату працівників та поліпшення медичних послуг, що надаються на впровадженні нових сучасних технологій, оснащення лікувально-діагностичним обладнанням. До початку функціонування закладу необхідна документація. Це перше, це статут закладу, що буде відповідати всім нормам законодавства. Друге – це відкрита ліцензія на медичну практику. Потім вже заключати договір з Національною службою здоров'я України. Реєстрація та відкриття рахунків для розрахунків з комунальними підприємствами, найманими працівниками. Штатний розпис, договори на обслуговування з комунальними підприємствами, колективний договір, правила внутрішнього розпорядку підприємства, положення про порядок надання платних послуг, прескурант, рішення органів виконавчої влади або місцевого самоврядування про затвердження тарифів, система управління охороною праці, посадові інструкції співробітників, інструкції охорони праці співробітників. Для забезпечення ефективного функціонування закладу потрібно провести поточні ремонти робіт приміщень для створення належних умов для обслуговування пацієнтів, також забезпечити обладнанням, устаткуванням усіх кабінетів, де будуть проводитись та надавати послуги амбулаторно-поліклінічної вторинної допомоги, підвищити кваліфікацію фахівців шляхом навчання для набуття досвіду користування новим обладнанням, комп'ютерним устаткуванням для роботи в електронній системі охорони здоров'я. Також ввести нових на даний момент відсутніх в закладі профільних фахівців для покращення обслуговування пацієнтів та збільшення спектру наданих установою послуг. Потім залучити вузькопрофільних, висококваліфікованих фахівців, ну, наприклад, таких як мобільна медична консультація та лікарів ФОПів, не зазначених в штатному розписі на договірній основі. Потім ще організувати співпрацю для розширення надання послуг з приватною лабораторією, розвинути такий напрямок, як вакцинування населення шляхом забезпечення необхідним обладнанням пункту щеплення.
відкриття в закладі на платній основі за бажанням хворого, палати з поліпшеним сервісним обслуговуванням та побутовою технікою. Ну і всі ці заходи – лише перша сходинка для вирішення першочергових питань, які будуть впливати не лише на якість обслуговування, розширення спектру наданих послуг, а й на конкурентоспроможність закладу. У вас все? Все, да? Ви завершили. Щиро дякуємо. Члени комісії можуть задавати питання в формі співбесіди, якщо можна. В вашій програмі є чіткий план, що буде існувати, так? І я не знайшла дитячого кабінету. Ні, там в структурі підприємства, так, да, в структурі підприємства, в мене все трошки штату то там обов'язково денний стаціонар є. Як ви бачите подальше відкриття відділень? Ну, у нас зараз тільки терапія. Що буде з дитячим? Ну, обов'язково. Я ж казала, що залучення нових спеціалістів, які будуть працювати у відділенні, це має бути вузькопрофільні, ну, мають бути фахівці, які будуть там працювати. Як буде залучати спеціалістів? Ну, будемо шукати. Ні, спочатку це має бути як? Ми маємо значити спочатку наше підприємство кращою технікою для того, щоб було покращене обслуговування. Це і лабораторія, покращення самої нашої лабораторії, залучення лабораторії, приватної лабораторії, создати їм сприятливі умови праці. Тоді, коли буде у нас краще діагностування, то буде і можливість ширша для медичних працівників, сімейних лікарів, ну не тільки другої ланки, а й першої ланки для постановки діагнозу, для покращених, ну для покращення. Я вибачаюся, я пропустила. Ви плануєте розвивати нашу лабораторію чи запросити? І нашу, то якої наші можливості наші є. Ну дивіться, наша лабораторія не зможе, наприклад, якісь узкопрофільні, там більш дорогостоящі надавати. Ну там це мають бути і фахівці. Якщо ви будете розвивати нашу лабораторію, тоді чому наші не можуть робити вузькопрофільні? Ну, подальшому, коли нам вже не потрібна буде якась приватна лабораторія, як коли наша буде вже лабораторія, не все ж і одразу, так, ми це все розуміємо. Якщо ми зразу все з розуму будемо вкладати початково, почнемо з мінімального. Спочатку ми зробимо для того, щоб покращити зараз для нас фінансування, ми будемо залучати приватних лабораторій. А нашу лабораторію ми будемо, відповідно, улучшати, покращувати. Нема запитань? Ну, в мене стандартне запитання. За які кошти ви будете все це купувати? Треба буде придбати і ліцензії ті ж самі, і ви кажете палати, я так розумію, VIP-палати якісь ви хочете там мати. Це зрозуміло. За які кошти? Дивіться, тут як розуміння Національна служба здоров'я України. Ну, в першу чергу будемо шукати якісь компроміси, допомогу однозначно від місцевого самоврядування. Тобто в бюджет повинна бути заложена певна сума, яку ви розрахуєте. Так. На бюджет все ж таки повинно бути навантаження, правильно? Так. Угу. І перше, що нам треба буде, це розробити, заключити ліцензію, отримати ліцензію, потім заключити з державою, з Національною службою здоров'я України договір на послуги. Тобто, якщо перша ланка, ну, розуміння так, вже коротко сказала, перша ланка, це в нас є сімейна медицина, дає направлення на другу ланку. У другої ланки, у того самого фахівця, який, наприклад, вакцинуванням буде займатися, перша ланка направила на другу ланку запрос про те, що треба таку виконати послугу. Без цієї комп'ютеризації, без цього всього, це неможливо буде зробити. Тобто тут треба все це підключати до єдиної системи комп'ютерної, і тоді ця послуга буде виконана. Вищестоящі будуть бачити, що послуга виконана, значить ми її оплачуємо. І на наш рахунок буде поступати від держави кошти.
Ну і запитання, яке Ольга Леонідовна ставила. Чи ви не вважаєте і за потрібним, і знайти, все-таки винайти можливість у нас на території селища відкрити хосписні відділення або реабілітаційні центри для наших діток? Це взагалі якось от ви... Ну, це... Ви розумієте, це наскільки буде і складно, і фінансово, так, і технічно все? Чи ви думали про це? Ні, чесно. Тому що внутрішній це да? Багато, багато таких моментів є, які б можна було це все розвинути, можна було б, щоб я тут зараз про це не говорю. Угу. Дуже багато таких питань, дуже таких багато, але я розумію, що треба щось починати, і це починаємо ми з мінімального, а далі будемо бачити, як воно. Якщо у нас будуть перспективи, якщо у нас буде можливість, і будуть і фахівці. Ну, в більшості залежить розвиток вашої галузі, от, скажімо, лікарні, від фінансів чи від характеру керівника? І то, і друге. А в більшості? Мабуть, від що керівника. Буде... Да, да. То буде характер, буде тому, що буде характер, буде і... Ну, у мене питання немає. Можна ще одне запитання? Зараз буде, ну, скажімо так, здійснюватися перехід, да, від Голованівська до Побузької лікарні. Як ви бачите цей перехід? Що буде з працівниками? Чи буде скорочення, чи буде звільнення, чи будуть якісь, ну, скажімо так, зміни? Ну, звільнення будуть в Голованівській філії, а у мене вже буде прийняття на роботу. Там мають звільняти. Я розумію, що я комунальне підприємство не є правонаступником філії, це є новостворене. Як я вже перед цим казала, що штат може не співпадати з діючою філією. По максимуму будемо десь, може, когось не на те саме місце, хто де працював. Будемо десь шукати якісь моменти, може десь щось якось десь більш. Ну, бачу, я це теж. Для мене це теж загадка, як це буде, і як це буде важко, і це буде дуже відповідно. Можна я запитаю? Я хочу вам подякувати перше за розповідь. Вона мене заінтригувала. Мій мозок ще працює. Хочу просто, ну, побажати вам успіху. Це раз. І по-друге, ну, якось от вам, не медпрацівнику і не маючої освіти медицинської, от вам чисто в душі страшно це починати? Я вам хочу так сказати. Я виросла в сім'ї медиків. Я з маленького чула і про симптоми, і про діагнози, і навіть зараз я можу сама назначати діагноз. Для мене медицина – це не є для мене щось таке чуже. І зараз реформа не потребує обов'язкового гарантії того, що має бути керівником людина з медичною освітою. Це може бути людина з вищою юридичною, медичною, управління. Так. І з 2022 року, з 1 січня 2022 року, на цій посаді зможе працювати людина тільки з вищою освітою, управління і адміністрування. Тобто я налаштована, якщо я йду, то я йду і на навчання, і вже дізнаюся, де можна буде отримати таке навчання. А можна ще паралельно до цього ж продовження цього запитання. Вас, наприклад, призначають, да? Ви керуюча, але не медик, як сказала Клавдія Петрівна. По штату, чи не потрібно б вам було ввести людину, яка буде теж керуюча, але медичної справи? Так. І щоб ви співпрацювали, і таким чином можна буде вирішувати набагато більше. Так, розумію. Є у вас такі плани, так? Один хозяйственник, другий медик. Це вірна позиція. Ну, в мене нема запитання. Дякую. Юрій Валентинович, нема? Немає. Все, ми вам дякуємо. Вам оголосимо про наше рішення, коли там ми вже будемо готові вам сказати. Вам здоров'я, всім здоров'я. Дякую. Дякую вам. Щиро дякуємо.